Так, лодочка. Це та, що Савка зробив. Зараз ми її поміряємо. Раз, два, три, чотири. З половиною длиною. Раз, два, три, чотири і трошки, так? І в ширину вона 5 досок широка виходить. Внизу, ззаді сходиться до полтори, до двох досок майже. Така доночка. За счет того, що зад просто закруглений, виходить так, що вона хорошо плавала. А так можна і поуже чуть-чуть зробити. Вот така от лодочка, конструкція.